Вітання традиційно у цій порі. Про економіку і фінанси ми говоримо. І сьогодні йтиметься, зокрема, про фінанси держави, тобто про кошторис, про головний документ країни, про бюджет. Він пройшов перше читання у парламенті. Але не тільки про це. Ми також і сьогодні про кадрові зміни в уряді згадаємо. Звісно, найбільше нас цікавитиме персона Міністерства економіки. Отже, в студії Сергій Фурса, інвестбанкір, заступник директора компанії Dragon Capital. Вітаю. І Наталія Чека. Вітаю. Всім привіт. Ну так, ми будемо говорити про те, що влада наробила за минулий тиждень. Власне, вони там мінялися місцями, приймали бюджети, і це маємо висвітлити. Але спочатку, напевно, ну щоб ми не просто, от ми минулого разу говорили з тобою про блекаут, про потенційні вілові відключення, треба нагадати, що ми не забули про це. Так. І Росія про нас не забула. Да? І за останні тиждень, напевно, вона зробила ще кілька пакостей, які так чи інакше наближають нас до цієї визначної події, коли в нас не будуть вимикати електрику. І, на жаль, можемо констатувати, що поки що українська влада не визнала проблему де-факто, да, і нічого не відбувається, от реально не відбувається. Так, то незрозуміло. В нас сьогодні з Білорусі є імпорт, то нема імпорту. То ним займалася малесенька компанія, хоча аукціони вигравала в тому числі Енергоатом державна. Але все одно якась маленька компанія, пов'язана з ДТЕК, імпортувала і то дуже малу кількість. Ну, знову ж таки, так, підписала зараз тільки одна компанія ТЕТ, яку створив колишній менеджер ДТЕК, але я б не казав, що це пов'язаний з ДТЕК, бо там не факт, що вони розійшлися друзями, коли він йшов з ДТЕКу. Але, знову ж таки, навіть якщо ця одна компанія отримує електроенергію, це реально два генератора, які може знайти на подвір'ї будь-якого міста, да, mm-hmm. чи будь-якої компанії. Це рівень ні про що. Тому білорусі нам перекривають електроенергію. Білоруси готові постачати мігрантів, не готові постачати електроенергію. Вони такі люди. На жаль. Да, росіяни зменшують нам поставки скрапленого газу. І вже таксисти бідкаються, що ціна росте і на рекордних рівнях. Вони перекривають нам транзит казахстанського вугілля. Ну і, власне, електроенергію також не дають. І все це призводить до того, що в нас ще менше запаси зараз вугілля. Вже минулого тижня ми казали в 4 рази менше, а зараз вже в 5 разів менше. І поки що, на жаль, на державному рівні ніхто не прийшов і не визнав, що в нас наближається якась катастрофа. Так, добре, якщо вони визнають, нам же від того не полегшає, робити щось треба? Так, але перед чим щось робити, робити треба дуже коштовні, непопулярні речі. От перед тим, якщо таке робити, треба визнати, сказати: хлопці, дівчата, в нас проблема, і тому ми зараз будемо робити якусь діч, але це діч, це дуже погано, а альтернатива дуже-дуже погана. От що ми зараз підемо і будемо купляти газ по $1000 і завдаємо збитків Нафтогазу шалених. Але ми маємо це зробити для того, щоб не відключати світло, щоб ви не мерзли взимку. Оце треба проговорити, да? Бо поки ми проблему не визнаємо, ми не почнемо ніхто не буде пропонувати рішення, бо це рішення нікому не сподобається насправді. Так, ми за цією темою стежимо, я так розумію, ми її поки що облишимо, так? Так, облишимо, просто нагадаємо, що це дуже важливо, і що ми не забули те, що було минулого тижня. Так, і, на жаль, вона буде ще актуальна, ну, протягом опалювального сезону, так точно. Так, що ще робили наші народні обранці, яких ми ж і туди, і... Запхали. Ну, так. Хай буде так. Кадрові зміни в уряді. Значить, 5 ключових посад міністрів залишили Кабмін, деякі залишились, але отримали інші посади, деякі пішли з кінцями, так? Що ми, про міністра економіки поговоримо? Ну так, можна говорити про всіх. Ні, зараз, про всіх досить, от про всіх можна дуже швидко проговорити, тому що насправді дуже цікава історія. От той день, коли сталося ці відставки, 5 міністрів, це дуже багато, а всім було пофіг, вибачте за мою французьку. От реально, інформпростір майже не збурився, ніхто там не писав, жодні там не були якісь яскраві заголовки, о, дивіться, в нас там перетрубація в уряді. Всім реально по барабану, що в країні пішло, змінилося 5 міністрів. І це дуже яскраво ілюструє ситуацію, насправді, що міністри зараз, ну, це не ті фігури, які формують політику чи на щось впливають. Бо вони йдуть, приходять, а всім по барабану. Так, і ще, що все-таки збурило те, що вони пішли без звіту, вони не відчитались про свою роботу, ми не знаємо, за що вони пішли, ми не знаємо, чому вони прийшли, за що їх призначили. Так, ну, знову ж таки, тому що все відбувається десь в офісі президента, десь там під ковдрою, хтось став мил, а хтось не мил, і того, хто став не мил, хто там погано комплімент зробив зранку, чи що, його йдуть.
і визначити критерії, по яким міністри чи йдуть, чи лишаються, просто фізично неможливо. Так, є міністр економіки, який Любченко, так, який потім ще й став і віце-прем'єр-міністром, отримав підвищення. І ось він четвертий міністр від часів формування уряду монобільшістю за президента Зеленського. Щось не так у нас із цим місцем міністра економіки? Чи що робиться? Прокляте місце, так? Насправді у людей дуже часто є ілюзія, що міністр економіки відповідає за стан економіки. Це неправда. От реально, фактично, насправді, в наших реаліях міністр економіки фактично ні на що не впливає. От чи дуже-дуже на мало речей впливає. От така реальність. Там є багато корупційних муток в Міністерстві економіки, бо там ти долучаєшся до управління державними компаніями. І це така ризикована річ. Власне, корпоративне управління руйнували в тому числі за допомогою Міністерства економіки. Тому що фактично дуже часто це воно там курує і корпоративне управління, вибори наглядових рад і так далі. Так може, чи якщо воно ні за що не відповідає, його треба якось оптимізувати? Так, насправді, пам'ятаєте, дуже сильна оптимізація, що реформа Міністерства економіки дуже багато зробив Айварас Абрамавічус. І він, коли приходив, кінцева мета реформи було прибрати Міністерство економіки, щоб його взагалі не було. Тому будь-який міністр економіки, насправді, має ставити на мету собі, що в кінці його каденції міністерства взагалі не стало. Ну, тому що воно якесь дуже дивно. Так, і взагалі спитати когось на вулиці, що сталося в уряді, ну вони не знають імен, це точно. Вони навіть не з легкістю згадають ім'я прем'єр-міністра. Ну тобто, про що це свідчить? Що ці люди якісь незрозумілі, незрозуміло звідки їх привели, чи просто люди наші не цікавляться? Це свідчить про те, що міністри ні на що не впливають зараз. От реально, міністри вторинні фігури, тому що все вирішується в Офісі Президента. І про це вже пишуть більшість журналістів, які так чи інакше долучені до української політики. От Офіс Президента все вирішує, міністри просто виконують вказівки. Ну, а власне, яка різниця, хто буде виконувати вказівку? Немає такої різниці. Чи там створюється забаганка Міністерства стратегічних там підприємств, чи щось таке. Туди приймають людину, яка відома, що вона запойний алкоголік, і людина просто п'є всі там місяці, які там перебуває, а потім всі дивуються, чого ж ніхто не бачив, що він там робив. Ну, тому що ви такою людину туди призначили. Супутника нема. Да. Ну просто тому, що і насправді міністерство було створено це таке за радянських зв'язків. До речі, ми про зміни в Міністерстві економіки, я хочу зробити комплімент всім змінам. Тому що насправді це добра новина, що пан Любченко пішов. Бо він дуже лякав періодично інвесторів. Він ні на що особливо не впливав, але іноді роздавав інтерв'ю. І те, що він там говорив, воно дуже, до речі, було подібне до того, що чим лякав інвесторів пан Петрашко. Але Петрашко ще лякав дуже високою любов'ю до куріних яєць, да, і до бізнесу. Певного олігарха з виробництва куріних яєць. У Любченка цього не було, але він просто лякав, бо він такий класичний міцний господарник, який прийшов і розповідав рецепти міцних господарників. Давайте надрукуємо гроші, і всім будуть щасливі. І коли це перекладали на англійську, то інвестори іноді лякались. Їх треба було пояснювати, ні, ця людина ні на що не впливає, він просто йому скучно, він дає інтерв'ю. Тому те, що він пішов, це добра новина. І замість нього прийшла набагато більш адекватна людина, пані Свириденко. Єдине, що, ну, тобто, вона адекватна, і вона має набагато меншу толерантність до корупції, ніж пан Любченко. Але знову таки, Юлія Свириденко, всі знають, що це людина... З Офісу Президента, так. Да. З Ярмака конкретно. Я б не називав її людиною Ярмака, вона працювала в Офісі Президента, вона туди приходила як делегат від Тимофія Милованова, наприклад. Тому я б не називав її так прямо людиною Ярмака. Хоч я, знову ж таки, кажу, на жаль, це вона не та людина, яка, ми сказали, зараз прийшла і буде робити реформи. Тому що навряд чи вона буде це робити, навряд чи вона отримає самостійність. Але як міністр економіки, вона набагато більш адекватна і за своїми поглядами, і за своїм відношенням до корупції, корупційних ризиків, ніж пан Любченка. Бо у пана Любченка шлейф там такий, насправді, так. Не просто так до нього прийшло СБУ в день звільнення, хоч це також дуже ненормально. І, до речі, не зрозуміло, чи з люстрацією, чи він під неї підпадає, чи ні, тому що він працював за уряду Януковича. Ну, тому, бачите, як добре, що він пішов. Да? Багато питань зараз відразу зникли, але сподіватися на якісь зрушення в економіці, ну, точно не потрібно. Так, ми зараз цю частину завершуємо, декілька хвилин пауза і продовжимо. Вітаю на Радіо НВ, багаті та щасливі. Ми зараз переходимо до обговорення одного, можна сказати, із найважливіших рішень минулого тижня, яке ухвалили народні обранці. Це голосування за державний бюджет на наступний рік. Депутати зав'язли, скажімо так, у сотнях правок, їх було понад 3000.
Більшість з них, звісно, не врахована. Тепер Кабінет міністрів має час на підготовку документу до другого читання, тобто він ухвалений в першому. На що нам зараз звертати увагу, на які головні показники, аби зрозуміти, який цей документ, наскільки він якісний, як кажуть, збалансований? Якісний – це досить важко уявити. В принципі, до бюджету у нас зазвичай так багато очікувань. От виходить, і ці очікування формують політики. Одні виходять, кажуть, це бюджет розвитку, це бюджет там перемоги там у космічній битві, чи якісь ще бюджети. Людиноцентричний. Да, людиноцентричний, там олігархоненависний, та й от таке. А виходить там будь-яка опозиція, без взагалі прив'язки до яка партія зараз в опозиції, чи які партії, і вони завжди кажуть, що це бюджет прийдання, це бюджет там зубожіння і так далі, і так далі. І це дуже багато формує очікувань від бюджету, що він має бути якимось. А бюджет – це насправді такий грозбух. Це величезний стус паперу, де є доходи і видатки. І в держави є дуже багато обов'язкових видатків. І дуже мало доходів. Да, і ви не народите доходи з повітря. І тому зазвичай це дуже нудна справа бюджет. От ми зараз маємо якось розважати вас три частини. Да, це дуже важко, тому що про бюджет так по-справжньому, що там варто уваги, дуже мало речей. Або ми так заглибимо в цифри і просто втратимо розум і втратимо вас, бо вам буде дуже нудно. Або ми будемо намагатися знайти там здоровий глузд у бюджеті взагалі-то. І що найважливіше, от, це дефіцит бюджету. Uh-huh. Це те, наскільки ми живемо по засобах. Що таке дефіцит бюджету? Це різниця між доходами і витратами. Тобто будь-який бюджет в Україні за всю нашу історію, насправді. І бюджет майже всіх, там 99% країн зараз у світі, він дефіцитний. Uh-huh. Тобто видатки більше, ніж доходи. І ця різниця перекривається за рахунок запозичень. І отут питання в тому, що бюджет має бути мати контрольований дефіцит, щоб ми не позичали аж так багато грошей. І оце цифра ключова. І насправді, коли ти сказала, що там 3000 правок депутатів, угу. Насправді, якщо їх всіх врахувати, там буде ще 3 бюджети. Ну, тобто бюджет, ага, депутат каже, не наша проблема, де взяти гроші, так. От вам правка, треба витратити гроші на щось. На щось дуже корисне дуже часто. Іноді на корупцію, але дуже часто дуже корисне. Питання в тому, що грошей немає. Да? І депутати потім ходять і бідкаються, що ось їх правки не врахували, їх бажання не врахували, а просто грошей немає. І фокусуємось, перш за все, на цьому дефіциті. Він на наступний рік 3,5%. Угу. Заплановано. І це набагато менше, ніж заплановано було цього року, і в два рази менше, ніж було заплановано минулого року. І це позитивно. І провідником тут цієї позитивності, провідником здорового глузду, що хлопці і дівчата, не витрачайте забагато, є МВФ, який стоїть і б'є по рукам і змушує український Мінфін і загалом українську владу не витрачати забагато коштів. Тобто не брати забагато коштів в борг. Тому от в цьому бюджеті прописаний добрий дефіцит – 3,5%. Він трошки більше, ніж здоровий рівень, але трошки. Так, не брати більше, ніж там. Я так розумію, якщо не брати в борг, то треба якось почати заробляти, щоб знижувати цей дефіцит. Як? Ну, знову ж таки, що таке заробляти? Держава заробляє за рахунок податків. Це ми всі з вами. Да, ми всі з вами платимо податки, і це те, що формує бюджет. Не можна сказати, давайте скажемо і заробимо вдвічі більше. Давайте прийдемо до якогось роботодавця і скажемо, так, ми недооцінені, нам треба більше заробляти, платіть нам більше. Ні, треба, щоб йшло більше податків. А більше податків – це означає, що сильніша економіка має бути. А сильніша економіка – це інвестиції. Тобто, поки не прийдуть інвестиції, поки не буде значного... Причому так, приходять сьогодні інвестиції, а бюджет нас збільшиться за 2-3 роки, не раніше. Ну, тобто, воно так раз, і магічно цифра не зміниться. Тому не можна більше заробляти. Навпаки, до речі, держави забагато у нас в країні. І там через бюджет розподіляється, здається, більше ніж 40% від ВВП. Це багато. І краще, щоб це було менше. Тому в нас бюджет навіть завеликий для такої країни, як наша. То тоді в нас вимоги великі? Чому постійно наші витрати більше, ніж... збори. Ну, тому що всім хочеться витрачати більше грошей. Це нормально, це в будь-якій країні, всім в країні і в будь-якій родині. От нас слухають люди, якщо ваш сімейний, ви заробляєте там певну суму гривень, хотіли б витрачати на 10% більше чи на 20? Ну, звісно, всі хотіли б. Угу. Це нормальна історія, бажання мати таке. Але контролювати свої бажання – це також дуже важливо. В
нас у цьому бюджеті, не в цьому, я маю на увазі наступний рік, щось прописано для того, щоб стимулювати ці інвестиції? Не може бути в бюджеті цього прописано. Просто, знову ж таки, це дуже часто політики маніпулюють, що цей бюджет не передбачає економічне зростання. Да не може бюджет цього передбачати. Ну, тобто це от... Ну, в нас є інвестиційна няня, закон, да? Все. Да, це але все, інвестиційна няня – це не частина бюджету, і вона не дуже допомагає. Приклад, ну, знову ж таки, завода більшовика дуже показовий. Не допомагає інвестиційна няня. Або вона не приходить туди, коли вона потрібна, або вона просто не допомагає. Тому в бюджеті прописати щось, щоб стимулювало інвестиції, немає. Знову ж таки, ми згадували пана Любченка і рецепти міцних господарників. Ці рецепти передбачають, давайте держава буде витрачати більше коштів. І це дуже погані рецепти. Бо вони кажуть, давайте держава забере у бізнесу. І сама вирішить хоч витрачати. Держава витрачає завжди неефективно, а бізнес набагато більш ефективніший. Тому якщо держава збільшує ці кошти, які вона забирає у бізнесу, а потім витрачає, це шкодить економіці насправді. І, ну, інший варіант, давайте держава надрукує і витратить, але це вже, знову ж таки, це веде до гіперінфляції і до величезних проблем. Так, ми перериваємося на декілька хвилин, дочекайтесь продовження. Ми в ефірі Радіо НВ «Багаті та щасливі». Ми продовжуємо говорити про бюджет. Це головний документ, фінансовий документ країни, тому що головний документ – то Конституція. Так, і ми традиційно, коли говоримо про бюджет, ми аналізуємо головні макропоказники. Да? Про дефіцит, про доходи і видатки ми сказали. Далі в нас є ще інфляція, рівень ВВП або зростання, є в нас курс долара і мінімальна зарплата. Да. З чого почнемо? Ну, давай, в бюджеті закладено, здається, 3.8% зростання ВВП. Так. Це плюс-мінус реалістичний показник. Він, в принципі, збігається з прогнозами, які зараз публікують і наші міжнародні партнери, і провідні банки. Тому це досить реалістичний показник. Так, з курсом долара що в нас? 29 гривень 10 копійок. Взагалі, що треба знати про цей показник, тому що він тут чи суто технічний, чи він на щось впливає? Він ні на що не впливає з точки зору, який буде курс. От люди дуже часто кажуть, о, дивіться, в бюджеті на 29, капець, зараз гривня впаде. Ні. Він впливає на очікувані доходи від митниці. І це такий курс великий допомагає роздути потенційні очікувані доходи від митниці. Тобто це трошки створює нам прихований дефіцит бюджету. Але варто розуміти, що не треба очікувати, що якщо вони заклали в бюджет курс 29, що курс буде 29. Чи як цього року там 28 чимось, не буде курс 28 чимось. Бо більше зараз на Міжбанку курс прямо прийшов до 26. І за минулий тиждень, тільки за минулий тиждень, Національний банк, утримуючи гривню від посилення, купив більше ніж 300 мільйонів доларів. Угу. Тобто, якщо б там не стояв Національний банк з заградотрядами і не зупиняв укріплення національної валюти, я вже навіть боюсь зараз уявити, де б був курс гривні. І тому зараз всі переглядають, знову ж таки, в черговий раз переглядають. От сьогодні вийшов перегляд JP Morgan, який вже бачить курс на кінець року 75, здається. Ну, там нижче, ніж 26 вони переглянули. Тому не треба лякатися, що якщо в бюджеті там передбачують 29, це означає, що курс буде 29. Ні, не буде. Нічого такого, що гривня поки залишається сильною, і ситуація навіть з тими дорогими енергоносіями поки що сприятлива для гривні. От реально Національний банк, що дурний, викуповує долари з ринка, утримуючи гривню від посилення. Оце зараз відбувається, і в принципі весь рік так відбувається. Тобто це єдина причина для укріплення гривні? Зараз? Стоп, ні. Це єдина причина, яка стримує укріплення гривні. Ага. Тобто Національний банк не дає гривні аж занадто укріпитися. Ринок каже, гривня має бути сильнішою, так, а тоді... Національний банк викуповує надлишок доларів, щоб гривня не міцнішала аж занадто стрімко. Тоді я, значить, хотіла з'ясувати, які причини того, що гривня укріплюється. Знову ж таки, дуже сприятлива міжнародна кон'юнктура. Це високі ціни на український експорт, це українські заробітчани, це українські айтівці, знову по колу повторюємо. Це досі ті обмеження, які існують на туризм, бо так чи інакше, минулого року це зберегло нам 4 мільярди доларів, цього року туризм пожвавився, але не таких масштабах. І український високий рівень антивакцинаторства дозволяє зберігати гроші, бо люди сидять вдома і, скоріш за все, будуть менше, ще менше подорожувати завдяки цьому антивакцинаторству. І в результаті більше доларів залишається в країні, тобто це підтримує гривню.
Тому все це загалом створює дуже комфортні умови для національної валюти. І, до речі, гривня цього року найсильніша валюта в світі за останні 12 місяців по відношенню до американського долара. Знаєте, часто такі новини викликають усмішку. Ну, як? Ну, ось так. Насправді, ось так. Ми, звісно, не будемо зараз говорити про курс Бікмака, але гривня є сильна і ситуація для гривні сприятлива. Це, знову ж таки, це люди звикли бідкатися стосовно курсу, вважати, що гривня може тільки девальвувати. За останні роки Національний банк навчив нас, що гривня може рухатись в обидві боки. Гривня може як посилюватися, так і падати. І це абсолютно нормальний економічний процес. І гривня може посилюватися. Да? Не обов'язково треба зберігати в доларах. Чи не треба просто зберігати в доларах під матрасом. Бо ви, власне, втрачаєте. Так, добре. А тоді, коли фактичний курс, як зараз, нижчий значно від того бюджетного, який нібито нічого не значить, чи не буде потім в кінці року якихось проблем з бюджетом, з веденням бюджету? Якщо б тільки ці показники змінювалися, це спричало проблеми. Пам'ятаємо 19-й рік, коли Нефьодова звільнили через те, що митниця давала менше надходжень. Хоч митниця в доларах при Нефьодовій почала давати більше надходжень, але курс долара впав. А і в результаті бюджет недоотримував гроші. Роль Нефьодова тут була прям взагалі ніяка. Да? Тобто людина збільшила надходження, його звільнили за те, що в гривні ці надходження менше. Тобто якщо б це тільки залежало від цього показника, то так бюджет би недоотримував. Але цього року бюджет навпаки перевиконується. Чому? Тому що інфляція. Набагато більше зростання цін, набагато більше інфляційний податок, і він перекриває оцей недоотримання, те, що дійсно недоотримується за рахунок посилення національної валюти. Плюс, грає, в нас є в бюджеті показник такий, як процентні виплати по зовнішніх боргах. Вони ж обраховуються в доларах, коли долар слабше відносно гривні, ці затрати зменшуються, бо бюджет взагалі в нас прописаний в гривні. І це грає нам в плюс. Так, ми, оскільки вже про інфляцію згадали, ми можемо її, інфляція на рівні 6,2 на наступний рік, ми можемо про неї зараз в прив'язці до мінімальної зарплати поговорити? Ой, ну дуже важко говорити саме в такій прив'язці, тому що там є така зрадлива тема, що мінімальна зарплата зростає всього лише на 3%. Як так, яка ж зрада? Треба просто розуміти в контекст. Бо бюджет починається з січня, а в грудні вже буде збільшення мінімальної зарплатні цього року, да, що передбачає бюджетом цього року. І взагалі за останні півтора роки, от якщо ми входимо в 1 січня, за попередні до 1 січня півтора роки мінімальна зарплатня зросла на 36%. Вона дуже сильно зросла. Тому логічно, що наступний крок має бути дуже маленький, бо і так перебор. Да? Цей перебір є реально, да? Він також стимулює інфляцію. І тому 3% це просто за 2 роки буде 39%. А вже за 2 роки 39% це не так і мало насправді. Да? Ну 40% за 2 роки зростання мінімальної зарплатні. Якщо у когось зростають доходи за при стабільному курсі чи про посилені гривні, маємо розуміти. Якщо у будь-якої людини, яка нас зараз чує, да, реальна зарплата, просто зарплата зросла за останні 2 роки на 40%, ця людина, напевно, почувається дуже щасливою. Це дуже немало, 40%. От я впевнена, що нам посипляться там коментарі, що більшість людей прямо таки цього і не відчули на 40%. Ну, стоп, відчули, от якщо ви заробляли в доларах, погодьтеся, це в доларах, тобто ви заробляли X, а зараз ви заробляєте 1.4X, тобто на 40% більше, то ви це відчуєте. Ну, тобто, це неможливо не відчути. І розмова про інфляцію. Інфляцію, вона є. Інфляція дійсно зараз посилюється. Вона зараз на піку за останні там багато років 5. Але все рівно реальні доходи зростають. Тобто, доходи номінальні зростають набагато швидше, ніж зростає інфляція. Тому ці 3% зростання мінімальної зарплатні – це не зрада. Це навпаки перемога, насправді, що давайте не так полегше, да, знаєте, ей, полегше, щоб не розкручувати інфляцію, насправді. Але, знову-таки, це зростання мінімальної зарплати, воно не підкріплене, як то кажуть, зростанням економіки. От воно не підкріплено зростанням економіки останні півтора роки, бо економіка стоїть на місці, ну, то під коронакризою впала, зараз відновилася, тобто точка плюс-мінус та сама, де починали. А доходи зросли на 40%. Це стимулює, перш за все, інфляцію.
Так, ми зараз робимо невелику паузу, дочекайтеся заключної частини нашого ефіру. Вітаю на Радіо НВ, це «Багаті та щасливі», заключна частина нашого ефіру. Ми продовжуємо говорити про бюджет. І ось щодо його збалансованості, то йдеться, скоріш за все, не про збалансованість, а те, що влада саме гарантовано витрачає великі гроші на великі проекти. І, звісно, я маю на увазі велике будівництво, тому що, до прикладу, велике будівництво, де закладено збільшення фінансування на рівень інфляції. Ну, це не так і багато, насправді, тому що весь бюджет взагалі-то зростає на рівень інфляції і так далі, і так далі. Тому вже ця улюблена іграшка, вона так трошки призупиняється. Не такі багаті гроші, великі гроші закладаються. Так багато, відносно до загалі бюджету, найбільше витрачало на велике будівництво під час коронакризи. Знову ж таки, це досить сумнівна була історія, але тоді брали багато в борг і витрачали багато. Зараз воно більш органічно зростає, бо насправді... Ну, будувати дороги нормально, да? Питання корупції під час цього будівництва, звісно, відкрите. І люди там завжди будуть ставити питання. Але інфраструктура – це потрібна. Головне, щоб воно не було аж такою іграшкою, да, улюбленою, з якої всі носяться і витрачають всі гроші на це. Оце було б погано. Ще проблема може й в тому, що коли закладають гроші на будівництво, то отако відгризають потроху звідки можна. Ну, тобто скубуть потроху з усіх статей. Так, знову ж таки, ну тому що в нас обмежене, от повертаємося до того, що бюджет – це обмежена купа грошей. От все, що є, все треба витратити кудись. Да? І тому, якщо більше витрачати на медицину, то менше залишиться на дороги. Якщо більше витрачати на дороги, то менше залишиться на медицину. Це завжди компроміс досить такий неприємний. І це завжди має там сидіти містер Ні, міністр фінансів, і каже, ні, досить з вас. Да? Ні, досить з вас. Причому, що він має рубати те, що дійсно важливо для розвитку держави. Але просто на це немає грошей. І це от величезний парадокс бюджету, але він виходить з того, що просто ми маємо обмежену кількість грошей. Так, щодо медицини, ми пам'ятаємо, що минулому році був так званий антиковідний фонд, і він збільшувався там в декілька етапів, в результаті становив 60 мільярдів гривень. А стоп, от просто антиковідний фонд не мав жодного відношення до медицини, от просто фізично не мав. Так, він бо так за його гроші зробили дороги. Ні, він з самого початку не мав. Він не, його створювали не як фонд грошей для медицини, а як фонд, де ми позичимо зараз і без тендерів будемо швиденько по спецпроцедурі витрачати ці кошти. В цьому була його фішка, аля, да? Це не було для медицини. З самого початку не було. Вони його просто назвали антиковід, бо це було легше продати на початковому етапі, а потім вигрібали останній рік, бо їх всі звинувачують, що вони кошти витратили замість там медицини на дороги. Питання в тому, що для боротьби з ковідом не потрібно навіть було цих коштів. Там потрібно раціональне використання і якась раціональна політика. Наприклад, для того, щоб примушувати, щоб більше людей вакцинувалося, потрібна просто внятна державна політика і лідерство держави. Для цього не потрібно великі кошти. От в цьому парадокс, да? Що на медицину про боротьбі з коронавірусом кошти великі не потрібні, аж такі великі. Чи зараз вони проголосували 800 мільйонів для кисневих станцій. Так. Це ж не такі гроші шалені для держави, але це потрібно було зробити півроку тому. Але на секундочку, минулого року ця сама стаття мала 2 мільярди 300 мільйонів гривень. Чому ж? Нам що, стало треба менше кисню? Ну, по-перше, два роки тому на початку ніхто нічого не знав і взагалі ніхто не був готовий. Бо стільки фізично кисню не було потрібно для лікарень. Угу. От зазвичай життя до ковіда нам не потрібно було стільки кисню, бо він зрідка іноді комусь був потрібен. Але з вакцинами те саме. Ми розуміємо, що ця історія тепер, очевидно, буде щорічна. Тобто на вакцини треба витрачати гроші. Так, але це не такі великі гроші. Це реально невеликі гроші. Тут головне організаційне питання, щоб там не було корупції при закупівлях. От чому ми стопорилися, да, на початку цього року. Бо хтось посередника пхав туди. І з посередником нам тільки китайці вирішили продавати. А Pfizer, Moderna, AstraZeneca і так далі. Вони казали, ми без посередників, ми тільки державі продаємо. І тому в нас була затримка. Але це не такі великі гроші. Плюс, більшість вакцин Україна отримує безкоштовно. Ну, від так. Міжнародних організацій. Тобто це не про великі фінанси. І взагалі це міф, що вакцини там дозволяють комусь заробляти шалені грубі гроші. Ні, це у відсотках там стільки заробляють фармкомпанії, це мізерна кількість. Реально мізерна кількість. Тому знов таки, це не про гроші, це про організацію процесу.
Так, є ще така цікава стаття «Соцекономічний розвиток». Вона збільшилася між проектом і першим читанням до 9 мільярдів гривень з 3. Тобто депутати подбали про себе, виходить. Ну, на округи, ну, знову ж таки, в масштабах всесвіту, да, ці 9 мільярдів в масштабах бюджету, це не така велика сума. Тобто Міністерство фінансів витрачає 6 мільярдів гривень і забезпечує собі голоси, щоб депутати там голосували, бо їм на округи прийдуть гроші. З точки зору міністра фінансів, я розумію, що це добра угода. Да? Він задешево забезпечує собі голосування за бюджет, не там витрачаючи 20 мільярдів гривень на якийсь там величезний проєкт, який ніколи не окупиться. Так, на сам кінець, у нас декілька хвилин буквально до кінця. Сьогодні ми у нас існує, на жаль, в нашому сьогоденні існує нашестя телеграм-каналів, де пишуть безліч страшилок, і одні з них про те, що і дефолт нас очікує, і друк грошей нас очікує. Я розумію, що не треба вірити всьому, що записано там на заборі, так, на паркані. Але все-таки, чи є підстави для таких розмов? Немає. От зараз немає підстав для дефолту взагалі, і немає підстав для розмови, бо нас зараз нема причин робити дефолт, нема по чому дефолтити особливо. Тому і друг коштів, власне, навряд чи хтось зараз планує. Ми ж говоримо, що бюджет наступного року, там закладається поміркований дефіцит. Бо більше цього року в нас реальний дефіцит, у нас закладали 5%, а завдяки перевиконанню бюджету в нас він десь вже буде 3%. Тобто, ну, нема якихось причин, нема там боргового навантаження значного, чи якогось тиску ззовні чи зсередині на бюджет. Тому говорити зараз про дефолт, ну, взагалі нема причин. Так, ну, це чудово. На цій прекрасній ноті ми будемо завершувати цей ефір. Нагадаю, ми говорили про ключові події минулого тижня, зокрема, і про кадрові зміни в уряді, і про бюджет. Прощаємося з вами до наступного тижня. Хай щастить і на все добре. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут. Ну, тут, чесно.